В лютому 2021-го Верховна Рада прийняла закон про перехід на електронні трудові. Згідно документу, буде перехідний період 5 років, протягом якого діятимуть обидві форми. Подати відомості з паперової трудової потрібно через портал Пенсійного фонду. Портал Пенсійного фонду передбачає, що коли людина особисто сама за себе чи підприємство подає трудову книжку, то повинна пройти ідентифікацію, тобто повинна зайти на веб-портал Пенсійного фонду за допомогою верифікованого електронного підпису. Завантажити дані в систему можуть як роботодавці, так і самі працівники і працівниці. Це мають бути скан або електронні копії паперової трудової. Аби отримати електронний підпис, нині можна навіть не виходити з дому. Кваліфікований електронний підпис можна отримати безкоштовно в нашому місті і безпосередньо, якщо звертатися, наприклад, в державне підприємство в податковій, вони надають таку послугу. І також, якщо людина є, наприклад, користувачем послуг банків, банки також зараз подають таку послугу, надають. Дані на серверах захищені, кажуть в Пенсійному фонді, тож хвилюватися не треба. Як тільки внесена інформація в електронну трудову пройде ідентифікацію в своєму електронному кабінеті, ви зможете все перевірити. Електронні трудові книжки, людина, по-перше, те, що якщо б це паперова трудова книжка, то там може бути десь чітко не прописано дані, десь вже штамп не той, не так видно, що це за підприємство. Якщо це вже оцифрована трудова книжка в електронному вигляді, то в електронному вигляді вона зберігається більш надійна і більш конкретна інформація про трудові відносини. З електронною трудовою пенсія нараховуватиметься автоматично. Такі документи почали оформлювати вже минулого року. В області їх нині нараховують понад 11 тисяч. На сайті Пенсійного фонду є підказки, як перевірити і внести свої дані. До того ж є мобільні додатки. А дані відображатимуться і в єдиному порталі державних послуг «Дія».